Доброго вечора. Мене звати Андрій Ільєнко. Ви дивитеся передачу «Український контекст». Ми говоримо про все в контексті України. 100 років появи Західноукраїнської Народної Республіки. За одну ніч над Львовом замайорив синьо-жовтий прапор. Ризикуємо там отримати другий фронт. Всі на мене їздять. А ви кому сідло зніміть? Червоно-чорний прапор. Сильна, самодостатня нація. Історія з підвищенням цін на газ. Нарікають. А потім йдуть і за ту ж саму владу голосують. Людина, яка в 90-му році була на студентському голодуванні. Народ це правда оцінив, тому ми в парламент не пройшли. І сьогодні мій гість Андрій Міщенко. Вітаю. Народний депутат 7-го скликання, блогер, чемпіон світу і Європи з веслування, член політради ВО «Свобода». Вітаю, Андрій. Вітаю, Андрій. Андрію, я хотів би запитати твою думку про останні українські кінопрем'єри. Бо зараз буквально щотижня йде кінопрем'єра. І це щось для нас неймовірне, тому що в історії незалежної України цього точно ще на кого не бувало. І от один з тих фільмів, який виходив в прокат цієї осені, це фільм «Позивний Бандерас». Я знаю, що ти так дуже активно долучився, в тому числі, і до промоції цього фільму, ну і інші фільми. От хотів запитати твою думку, і от наскільки важливо в українському кіно сьогодні, особливо під час війни, розставити такі важливі акценти, ідейні акценти? О, Андрій, ти сам дав відповідь. Тут буває всі передачі такі. Та. Справа в тому, що Україна запізнилася з виробництвом власно, якісно, ідеологічно правильно розставлених акцентів, без зовсім розмитостей, на 25 років, це як мінімум. Тобто ми зможемо вивити, якщо б Україна почала би продукувати такі фільми в 91-му році, то даруй, можливо, в нас і війни би зараз не було. Тому що Росія, на відміну від України, працювала дуже активно, а ми маємо розуміти, що це є мас-продукція. От. Якщо говорити конкретно про «Позивний Бандерас», я скажу, що все ж таки, мабуть, єдина нація, яка нас може так дуже добре зрозуміти українську душу, це грузини. І дуже важливо, що Заза Буадзе... Це режисер фільму. Так, режисер фільму. Котрий, до речі, воював за Грузію в 90-х роках. Він, проти Росії. Проти Росії, так. Він дуже важливо, він дуже тонко відчув переживання українців. Тато україномовний, з того сепаратиста, сепаратист російськомовний, а мала дівчинка в селі україномовна. Тобто ми бачимо, що десь в один це момент... Це одне покоління випало, фактично. Так, одне покоління випало, але меседж такий, що тут буде Україна. Тобто перспективи тут є. Раз. Друге важливо, що ми не побачили в цьому фільмі нав'язаний стереотип Росії цілому світу, що це громадянське якесь протистояння. Чітко присутні російські війська, російські спецслужби, є чітка інтервенція, окупація української території. От. І сам кінець фільму дуже гарно підсилено, що ті, хто не повірив українській владі, а на даний момент це був позивний Бандерас, а повірили пропаганді російській, вони в кінці загинули від артобстрілу російських військ. Тобто це дуже чітко, що довіряєш своєму, ти будеш жити, тут буде держава, тут не буде війни і так далі. Ну і зрештою ми розуміємо, що війна є там, де немає української мови, де немає української культури, де люди не ідентифікують себе з Україною. Там, де є українська мова, там російські танки не пройдуть. Та, це найсильніша зброя. Сильніша, ніж джавеліни. І ядерна зброя – це точно. Ну, можна взяти Чернігів. В 94-му році була єдина україномовна школа для неповносправних дітей. Зараз всі україномовні школи, а ми ж розуміємо, що від Чернігова до Києва 100 кілометрів напряму, але Путін почав в Криму і в Луганську, і в Донецьку, тому що він бачив... Найбільша русифікація, найбільша деукраїнізація. Так, і навіть, тобто, якщо б в Чернігові була б така сама ситуація, як в Криму, в Донецьку, в Луганську, то би почалося напряму з Чернігова на Київ. Я думаю, що такі фільми, як «Кіборги», такі фільми, як «Позивний Бандерас», це дійсно є дуже вагомий етап розвитку українського кіно, і обов'язково ще про це будемо говорити. От сучасна війна, зокрема, про яку зараз вже знімаються художні фільми, дуже перегукується з подіями сторічної давнини української революції і перших визвольних змагань української війни за незалежність 18, 19, 20 рік. І от в ці дні якраз ми переживаємо одну з таких дуже важливих дат, 100 років, 1 листопада, 100 років появи Західноукраїнської Народної Республіки,
На Західній Україні це називають листопадовий чин. Це коли за буквально кілька годин українські люди, українські озброєні загони фактично взяли під контроль ціле місто Львів, коли почала розвалюватися Австро-Угорська імперія в результаті поразки в Першій світовій війні. І фактично проголосила українську державність на Західній Україні. Потім ми знаємо, що почалася війна одразу ж, фактично, в той же день почалася війна з Польщею, яка теж в той момент виникла після розпаду імперії. І, зрештою, ми пам'ятаємо, через кілька місяців був акт Злуки, День Соборності. Західна Українська Народна Республіка об'єдналася з Українською Народною Республікою в єдину державу. І, власне, от ті події тих часів, тим більше ти є львів'янин, ти людина, яка все це знає дуже добре, і ти давно, фактично, все своє життя в патріотичному русі. От що для тебе цей день, 100 років листопадовому чину, і що для тебе, які ми уроки винесли з тих часів? Бо все-таки, на превеликий жаль, тоді Україна не змогла втримати свою незалежність. От що ти думаєш з цього приводу? Ну, я думаю, що важливо це лідери, котрі появляються на відповідніший момент, котрі можуть взяти на себе відповідальність. Це був Дмитро Вітовський. Листопадовий зрив, якщо деколи кажуть, увійшов в підручники дуже багатьох військових академій світу. Саме за одну ніч над Львовом замайорив синьо-жовтий прапор. Притому у Львові були повноцінні австрійські війська, було польське там народне якесь там ополчення, а з української сторони була лише 150 січових стрільців, тому що основна база це була в них на Буковині, і вже ж потім вони підтягувалися до Львова. Це й один момент. З іншого боку, ми бачимо, наскільки була гнилий провід, яким силами обставин його викинуло на поверхню. Тобто, котрий був заражений лівацтвом, тим комунізмом, тою псевдодемократією, псевдо якимись там а-ля людськими цінностями і таке інше. І який не дослухався до думки українських націоналістів. Тобто ми бачимо на той момент дії Євгена Коновальця, Дмитра Вітовського, Миколи Міхновського і таке інше. Петра Болбочана. І другий момент – це те, що українська нація, на жаль, і зараз є такі ж рецидиви, інфантильно ставилася до своєї власної долі. Тобто в той час, коли всі народи змагалися і використовували будь-який момент для того, щоб постала власна держава, ми до того віднеслися, м'яко кажучи, так собі. От. І третє – це те, що в нас був розгул анархізму. Тобто от, так звана, ніби так от, я отаман, який контролює там райони, містечка, але в той же час не хочу підпорядковуватися центральній владі. І саме от весь цей спектр і позитиву, і негативу, на мою думку, найкраще винесла урок організація українських націоналістів, яка буквально через 10 років повстала. Андрію, я багато з чим згоден з тим, що ти сказав, і теж вважаю, що приблизно таке ж саме у мене моє пояснення, от які уроки маємо винести з тої ситуації, яка була 100 років тому. Але тут розумієш, з одного боку, ми маємо говорити про дійсно недолугість більшості людей, які тоді були в керівництві української держави. Ми маємо говорити про, звичайно, певні проблеми з анархізмом всередині самої суспільства самого. Але в той же час були фантастичні приклади героїзму. І от, зокрема, і ефективних, власне, і в тому числі військових дій. От листопадовий чин – це якраз один із блискучих, як ти правильно сказав, один із таких хрестоматійних прикладів перемоги української, про які дуже багато українців зараз просто не пам'ятає, а це треба знати. І, власне, якщо ми говоримо про тодішню ситуацію, дійсно, Україна була оточена в кільці ворогів. Тобто з усіх сторін. Ніхто не був зацікавлений в тому, щоб постала Україна. І я не хочу сказати, що зараз ми маємо схожу там на 100% ситуацію, але, слава Богу, ми не маємо війни на два фронти, гарячої війни на два фронти. Але водночас ми бачимо з одного боку відкрита московська агресія, наступ на нашу державу, військовий наступ з метою знищити нас і
треба усвідомлювати, що якщо, власне, не дай Бог, їм це вдасться, вони повторять те, що вони робили 100 років тому, вони повторять Голодомор, напевно, вже навіть взагалі без шансів для українців. Тому це боротьба за наше існування. Але водночас ми бачимо і певні проблеми на нашому західному кордоні. Я от хотів якраз тебе, як ще раз наголошую, як львів'янина, хоч ти з прізвищем Міщенко, а це не є типово львівське прізвище. Бо тебе, воно є полтавське. Так, бо є у тебе так само частина родини з Центральної України. Але все-таки, от що там відбувається? Напруга з боку Польщі. Цей закон, який звинувачує українців в організації геноциду поляків. Що зараз дозволяє собі Угорщина, особливо от в контексті паспорти на Закарпатті і так далі. Оце все, воно, що відбувається? Тобто ми ризикуємо там отримати зараз фактично другий фронт, чи все-таки це наслідок того, що слабка влада сьогодні в Україні, яка не може твердо стати на захист своїх інтересів і тим самим провокує цією слабкістю оці такі недружні дії? Андрію, можна я згадаю анекдот? Куми, ви знаєте, кажу, в мене таке враження, що постійно всі на мене їздять, а ви, куми, сідло зніміть. Оце є ситуація приблизно з нашою українською владою. От якщо вона в цілому світі заявляє, що в мене є сідло і на нас можна їздити, то будуть їздити. Маємо для себе пригадати, що ті всі, хто зараз заявляють про геноцид там українцями, поляків, там про те, що десь ми там в чомусь комусь завинили, про Бандеру, про червоно-чорний прапор, про кримінальне переслідування лишень за згадку про ідеологію українського націоналізму. Всі ці люди були на Майдані, коли вони приїжджали, в якості маршалків, там, депутатів. Вони стояли в Київраді під червоно-чорним прапором. Вони фотографувалися на фоні Степана Бандери. І вони прекрасно знали, хто що є, хто ці люди, що це за прапор і тому подібне. Але вони відчували тоді енергетику українців. Вони розуміли, якщо зачіпається ця тема, то їм ніхто не подарує. Але коли вони побачили, що є зараз при владі люди, які не сповідують ту енергетику, яка існувала в 13-14 році на Майдані, потім на фронті, тобто, знаємо, добровольці, які пішли, люди, вони воювали під червоно-чорним прапором і зараз воюють. Тобто та енергетика, яка існувала в українському суспільстві, вона не існує в теперішній українській владі. Ну, просто це так, вона перед виборами може осідлати теми націоналізму і таке інше, але ж ми пам'ятаємо, що ще якихось років 5-6 назад вони з георгіївськими ленточками виходили 9 травня, клали якісь там квіти. Все, нікому, абсолютно, та, з якими ленточками і куди виходять. Тобто є сьогодні запит в українському суспільстві на патріотизм, вони стали патріотами. От і не більше, не менше. Ну, показними. Так, показними, так. Тому, якщо ми говоримо про Польщу і Угорщину, ну, є потурання ще й місцевої влади, ну, наприклад, там Андрій Садовий, який мало того, що пропагує Львов говорить по-русски, він намагається десь отак з-під тішка, наприклад, дозволити полякам там встановити лева на цвинтарі, а лев символізує польський, це що місто Львів належить Польщі, відповідно, порушуючи домовленості ще Ющенка, там 2007, якщо не помиляюсь, року. От, дає інші преференції, які передає приміщення польським товариствам і так далі, і так далі. Тобто, окрім центральної влади, є ще місцева, яка повністю потурає діям полякам польської влади. Натомість, знову ж таки, ми бачимо, як діє та ж сама Свобода, маючи меншість в міських радах. Наприклад, на сьогоднішній день з нашої ініціативи більше понад 220 є ухвал місцевих рад про увішення червоно-чорного бандерівського прапору в дні державних свят. І це дуже важливо. Наприклад, я керівник Кропивницької обласної організації «Свободи», то в нас вже є декілька районів і декілька міст, де проголосували за ці ухвали. І 6 листопада буде ставитися на голосування Кропивницькій міській раді. Тобто це дуже важливо, це бандеризація української держави, і це дуже важливо. Тому що чим більше націоналізму, чим більше українських, чим більше націоналістів в районі, в області, тим менше руского міра, польського міра, угорського і тому подібне. От. Тому, коли сусіди бачать нашу слабість, вони дуже чітко це використовують. А ми знаємо, що таке Угорщина, що таке Польща. Вони завжди, при будь-якій нагоді,
чи це в 39-му році, коли вони напали на Карпатську Україну. До речі, саме ОУН перша, хто почала воювати з коаліцією гітлерівською, бо це армія Горті напала, яка була союзником Німеччини. Ну, але, на жаль, українці багато ще не знають тої історії, і нам треба доносити ту правду. Безумовно, треба вчити і знати свою історію для того, щоб мати майбутнє. І я от абсолютно свято переконаний, що як тільки в Україні буде сильна, патріотична, націоналістична влада, миттєво у нас на західному кордоні у нас просто буде мир, злагода, і буде благодать, забезпечений тил. Ідеально забезпечений тил. Я переконаний, що насправді на сьогоднішній день стратегічно ні Польща, ні Угорщина не є нашими ворогами. Вони сьогодні реагують, їхня влада реагує зараз наступним чином, бо вони бачать слабкість, яка їх провокує, і, власне, вони бачать, що ти ж така ж можливість це робити. Як тільки вони побачать, що тут є сильні люди, які займаються не офшорами, а займаються забезпеченням національної безпеки своєї держави, то зразу всі питання знімуться. Буде все ідеально. Я в цьому переконаний. Найбільше того, вони будуть шукати в нас союзників, тому що вони також розуміють, що якщо впаде Україна, то впаде Польща. Тобто це і один момент, але треба ще дивитися з позитивом на те, що вони роблять. Вони консолідовують українців. Тобто це українці в один момент спали рожеві окуляри по відношенню до росіян. Зараз спадають по відношенню до поляків, до мадярів. Тобто це спонукає українців до того, що ми почнемо прагматично дивитися на світ. Без якихось рожевих окулярів. Отак, як сповідувати принцип, який сповідує Британська імперія. Немає ні ворогів, ні друзів. У нас є Британська імперія, інтереси Британської імперії. Так само Україна і українець, і влада має керуватися в своїй роботі по відношенню до всіх. Немає вічних друзів, вічних ворогів, є лише вічні інтереси. Так, ну і вічна проблема Московія. Це так. В Україні. Це так. Це виняток, який підтверджує правило. Що стосовно, знову ж таки, от уже завершуючи тему століття проголошення Західноукраїнської Народної Республіки, от дуже важливо все-таки в сучасному світі, хоч хтось може казати, що це не важливо, але на мій погляд це дуже важливо, це правонаступництво. І юридичне, і фактичне. Все-таки Україна – це держава, яка є правонаступницею Київської Русі, Галицько-Волинської держави, Великого князівства Литовського та Руського, Запорізької Січі, Гетьманщини, Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки. І фактично таким чином ми показуємо, що сучасна незалежність, вона не в 91-му році просто ні звідки виникла, а це продовження оцієї тяглості, це відновлення незалежності, безумовно. За українську державу. Але водночас дуже часто і де-юре, і де-факто нам розповідають, що Україна – це спадкоємниця оцієї псевдо, оцього фейку, яке називалось УССР, яке в свій час було створено так само, як ДНР і ЛНР для протистояння України, тоді воно називалось УССР. Ми знаємо історію, що це створювалося проти УНР. І це такий фейк, який прикривав московську окупацію. Ну, зараз вони робили зі всіма країнами. Технологія та сама. Технологія незмінна. Розказую, що гібридна війна це зараз почалось навіть не 100 років тому, а насправді набагато раніше. То от я думаю, що дуже важливе це питання, от правонаступництво. От особливо, коли ми зараз оці дати згадуємо. От через зовсім уже скоро буде 100 років проголошенню акту Злуки, Дню Соборності, 100 років об'єднанню Західної України і Великої України. І, до речі, от що цікаво, про це мало хто знає, наприклад, був такий діяч, дуже вагомий, Лонгін Цегельський. Він був одним із міністрів в уряді Західноукраїнської Народної Республіки. Він був одним із тих, хто, власне, батьків-засновників цієї держави. Потім він був одним із тих, хто зачитував акт Злуки в Києві на Софіївському майдані. Творцем, він його фактично один із тих, хто його писав. І він був потім заступником міністра закордонних справ в усьому в уряді вже об'єднаної УНР. І Льонгін Цегельський – це, наприклад, прадід Олега Тягнибока. От цікаві речі, от родинна оця навіть спадкоємність, вона дуже важлива, мені здається, і коли мова йде про державність. Тут мова йде ще про власну аристократію. Це дуже важливо, тому що нам, українцям, власна аристократія, якої нам дуже бракує, бо що таке стабільна держава і стабільне суспільство? Це коли, як мінімум, хоча б 50% відчувало ризики, загрози від чогось. От і тому 91-й рік це є ми маємо, ми тоді розуміємо, ми легалізовуємо період
окупації України від 1922 року по 91 рік. Тобто ми це визнаємо, що це не була окупація, як але це була як одна з форм української держави. Насправді виходить казус, коли Гройсман на днях вітає співвітчизників зі звільненням України. Тобто там 44-го року. А від кого ми тоді звільнились в 91-му? Так, від кого ми тоді в 91-му році? Тобто, якщо, ну, це парадокс, тоді виходить, що нам треба вітати 22 червня також звільнення України. Тільки звільнення було України німцями від московитів. Хоча ми розуміємо, що і в тому випадку один окупант змінював іншого. Іншого, так. Ну, як в бандерівській пісні, кожний день нас визволяти, тільки землю в нас краде. Ну, це бандерівська пісня. От. І тому ми маємо для себе розуміти, що всі органи були окупаційні з 22-го року. Що це були окупаційні адміністрації, що це були російські окупаційні війська, а стояло близько мільйона окупаційних військ. При розвалі Радянського Союзу в Україні було 1 200 000 так само окупаційних військ. Тобто це все залоги, які ще закладалися Петром І, там ще Олексієм після Переяславської ради. Оті залоги, вони стояли до 91-го року. Тобто це, ну, лівобережна Україна більше, правобережна менше і тому і так далі. От, тому однозначно, що тяглість ми беремо тільки там, де господарем був українець. Українець не був господаром з 22 по 91 рік. Тому дуже важливо говорити про те, що в 91 році було відновлення незалежності. Відновлення самостійності, я би навіть так сказав. Я нагадую, що ви дивитеся передачу «Український контекст». Сьогодні в мене в гостях Андрій Міщенко. Червоно-чорний прапор. Сильна самодостатня нація. Історія з підвищенням цін на газ. Нарікають, а потім йдуть і за ту ж саму владу голосують. Людина, яка в 90-му році була на студентському голодуванні. Народ це, правда, оцінив, тому ми в парламент не пройшли. Андрію, продовжимо нашу розмову. Я думаю, що з такої суто історичної теми перейдемо до теми вже більш сучасної. От ти згадав про червоно-чорний прапор. Для мене це дуже важливий маркер. От там, де є червоно-чорний прапор на державній установі, от я впевнений, що от там «Руський мір» точно не пройде. Це просто як такий маніфест, як показник того, що отут навіть не намагайтеся сюди лізти, тут ніяких можливостей у вас немає. І от дуже приємно, що дійсно уже ця хвиля, вона спочатку від західного кордону, вона прийшла вже, ну, десь от до Полтави, там теж є рішення, відповідно, до Кропивниччини. Є рішення, так. Тобто, вже от якби... Чернігівщина. Це вийшло далеко-далеко вже і за Дніпро, як то кажуть, і туди, і на південь, і на схід. Ну, звичайно, що треба і далі, скажімо, цю хвилю доводити. Я думаю, що тебе можна запитати, як людину, яка була в свій час учасником студентського голодування 90-го року, як людину, яка цим жила, от, фактично, з кінця 80-х років. І живе, так, важливо. Ще з кінця 80-х. Дійсно, ми з того часу бачимо шалене поширення, от, власне, цієї української ідеї, яка колись була виключно там Галичина, можливо, трошечки Київ, от перші там вибори, там 90-й, 91-й рік, от звідти воно починалося, а зараз ми бачимо, фактично, це вже поширилося по всій Україні, українська ідея. І от багато хто думає, що вона поширювалася якось просто от сама собою. Але насправді вона не поширювалася сама собою, бо це люди були певні, є, які її поширювали. От я вважаю, що ти, от, власне, одна з таких персон, тому що, будучи, знову ж таки, от людиною Західної України, ти в свій час працював в Чернігівській області, піднімав там національний дух, очолював там штаб свободи, організацію створював. Ти працював на Січеславщині, ти зараз знаходишся от, на Кропивниччині, працюєш. Тобто мені от цікаво саме твій погляд як практика, як тої людини, яка реально от кидала от свою затишну оселю, кидала свою родину фактично, і їхала далеко-далеко, за багато сотень кілометрів, і робила це заради України. От розкажи от своє бачення от в хронологічній перспективі цього процесу. Якщо в хронологічній перспективі, тій ближчій перспективі, тому що я вже не хочу згадувати там 90-й рік, коли ми їздили студентським братством,
з різними концертами, з січовими піснями січових старіців, бандерівських пісень. Пригадую, десь на Черкащині ми співали «Смерть, смерть, смерть катан, смерть московської комуні». Це бандерівська пісня. І тут після концерту приходив випивший чоловік і так: «Ребята, ну я все розумію, ну що вам зробили московські кошки? Смерть катан». От. Тобто це постійно сіялося зерно, і це зерно дало дуже гарні плоди. В 2008 році, пригадую розмову з Тягнибоком, Олег каже: «Давай там, якщо можеш, їдь на Чернігівщину». От я приїжджаю, тоді така була вивіска Чернігівщина, край партизанської слави, телефоную Олегу, кажу: «Олег, а є хоч якась людина, з якою я би сконтактувався, от, з якою би там хоча б упертя які зробити?» Каже: «Знаєш, Андрію, нікого нема. Починай з нуля». І пригадує мене товариш, телефонує якраз в той момент і каже: «Ти знаєш, каже, я колись там в Прилуках був 10 років тому, Прилуки україномовні, може почни звідти». І так, з миру по нитці, що таке робота з людьми? Це десятки тисяч проїжджених кілометрів маршрутками, електричками, машиною, попутками. Це мільярди слів, і потім в результаті ти знаходиш 50-100 якісних людей. Тобто, до яких ти достукався. А ці люди вже на місці, вони вже починають робити кроки, які в результаті доносять до українців, що ми є сильна, самодостатня нація. Тому що насправді українцям постійно сіяли комплекс неповносправності, неповноцінності. Більше того, українцям прищепили, що завжди, ну не то, що прищепили, а, скажімо, через те, що в нас влада завжди була чужа, українець завжди ставиться до влади дуже погано. Правда, коли ми були в парламенті 7-го скликання, коли були таємні засідання, нам давали різні статистики. Я пригадую, як перед тим, як Путін планував окупацію України, йому постійно на стіл лягали різні дані розвідок, там, соціології, там, дані виборів і так далі. І коли та ж сама Чернігівщина в 12-му році 17% дає за свободу, ну, десь половину Чернігівщини. Коли Січеславщина дає за свободу майже 6%, це так само лягає. А це десятки, сотні тисяч людей. Він розуміє, що там ґрунт не зовсім сприятливий для окупації. Так, ми можемо зараз там, але це було, там можемо ставитися до свободи добре, погано, там нейтрально. Але це було один з маркерів і мірил, як вони планували окупацію України. Я думаю, що дійсно Україна після такого страшного геноциду, який українська нація пережила в 20 столітті, ми зараз бачимо процес цього національного відродження. Воно йде повільніше, звичайно, ніж би багатьом хотілося, але цей процес незворотній. І тому, до речі, Росія поперла проти нас відкритою війною, бо вони зрозуміли, що тільки пряма вже агресія, вона може ще зупинити цей процес. Прямий фактично геноцид. Те, що зараз відбувається на окупованих територіях Донеччини, Луганщини, Криму, там українського є ноль. Там все зачищено просто під ноль. Знищені всі українські церкви, вони школи припинили діяльність. Українські школи. Будь-яка українська мова, це одразу ти йдеш всі просто... Всі організації проукраїнські. Так, так. Тобто, ну, і оце от модель, просто треба розуміти, що така ж сама модель буде в будь-якій іншій частині України, яка, не дай Бог, попаде під московську окупацію. Там буде так само все зачищено під ноль. І тому треба це розуміти. Ну, але треба дивитися ще й на з позитивом на це, якщо так можна сказати. Путін, Росія відкрила українцям очі, які жили в якомусь летаргічному сну, що таке Московія. От. І ті процеси, які українізації в Україні йшли дуже довго і дуже йшли еволюційним способом. І коли ми реально там в парламенті зламали хребта московській п'ятій колонії ригам комуністам, коли ми зробили декомунізацію, це тисячі пам'ятників Леніна по Україні, це десятки тисяч перейменованих вулиць, населених пунктів і таке інше. Тобто ми це зробили те, що Україна не робила протягом 25 років. В голові зміни. Це власне, найважливіше. Власне. І ну, тому, до речі, ми бачимо небезпеки, які, наприклад, робить Гриневич в Міністерстві освіти, коли вона закладає бомби з повільної дії в освітянські процеси. Тобто то, до чого навіть не додумався свій час Табачник. Тобто нам не треба спочивати на лаврах, у нас викликів є ще дуже багато. Абсолютно. Ми бачимо, що все це, на жаль, може бути ще відіграно в іншу сторону. І дуже часто таким от ізуїтським способом. Коли це робиться не в лоба,
А коли це робиться отак, от по-хитрому, що інколи навіть і не помітиш, як це відбувається, коли, наприклад, в вищих навчальних закладах скасовують українську історію. Історію. Як це взагалі може бути? Ну, це от якраз сталося вже зараз за так званої патріотичної влади, до речі. Ну, Андрію, я деколи сарказмом кажу, як я чую на уряді чи в Верховній Раді хтось каже: «Вітаю, закон ухвалений, слава Україні!» Я вже боюся, коли це вже чую, я думаю так, або щось вкрали, або щось про антиукраїнське ухвалили. Ну, так. Я нагадую, що ви дивитеся передачу «Український контекст». Сьогодні в мене в гостях Андрій Міщенко. Історія з підвищенням цін на газ. Нарікають, а потім йдуть і за ту ж саму владу голосують. Людина, яка в 90-му році була на студентському голодуванні. Народ це, правда, оцінив, тому ми в парламент не пройшли. Я от хотів, друже, знаєш, поговорити ще про, ми говорили про дуже важливі такі речі, високі речі, які насправді є найважливішими. Але давай тепер ще поговоримо про життєве, про те, що стосується кожного українця без виключення. От остання історія з підвищенням цін на газ і все, що з цим пов'язано. Ми з тобою навряд чи зараз зробимо тут якусь глибинну економічну аналітику, хоча це теж можна. Але все-таки от у тебе було кілька таких, я ж не дарма сказав, що ти блогер. Ти вже нікуди не дінешся від цього. Я в кілька твоїх... Біда заставила. Я прочитав декілька, у тебе цілий цикл було постів на Фейсбуці, от саме про ці підвищення цін. Мені здається, що ти знайшов такий дуже цікавий аспект, в тому числі в спілкуванні з людьми щодо цього питання. Так. Ну, знаєш, Андрію, тут такий виходить алогічність інколи дій наших людей. Ми маємо для себе розуміти, що якщо ми не зробимо апгрейд суспільства, якщо ми не хочемо глянути критично на себе, ну, даруй, в нас може ситуація бути завжди така. Всі великі країни, котрі стрибнули за останні 50 років, вони, умовно кажучи, еліта і народ, це був такий, умовно кажучи, суспільний договір, вони зібралися і сказали так, оце наші негативні сторони національні, а це позитивні. Значить, оці максимально стараємося їх заглушити, а ці, навпаки, підсилити. Так от, українців якось так буває. Стоять всі в ощадкасу, нарікають, а потім йдуть і за ту ж саму владу голосують. Ну, я розумію, що змінити в Україні всі реформи провести можуть тільки ті люди, які вже 20 років при владі. Ну, це ж логічно. Тобто, бо їм хтось не давав цього ж змінити. І от я їду нещодавно в трамваї, якраз слухаю, люди нарікають, там то все, але я кажу товариствам, та давайте глянемо на це із позитивної точки зору. От, наприклад, зарплата Коболєва, голови Нафтогазу, є більша, ніж Меркель, Макрона, Дуди разом взятих. Зарплата українського президента, ну, верніше, не зарплата, а український президент є найбагатший в Європі зі всіх президентів. Тобто, але людина останні 20 років перебуває на державній службі. Треба товариство глянути і позитивно на це. Люди на мене дивляться. Якась пані там каже: «Ви, напевно, жартуєте». Кажу: «Та чому жартую? Йдуть вибори президентські, треба за Порошенка голосувати». Кажу: «Львів раз вже підтримав, 76% за нього дав, треба другий раз дати». Люди мовчать. Кажу, це розрив шаблона називається. Так, вони так стоять. Ну, тобто, як це так? Ну, але я сказав просто іншими словами те, що люди роблять. От, і кажу, ну, не будемо за Кошулинську голосувати, там, там тут один дядько, а чого не будемо? Ні, він нормальний чоловік, треба за нього голосувати. Ну, я вже тут йому не перечив. Думаю, нехай вже так і буде. От, але, Андрію, відносно підняття комунальних послуг, ну, дивися, більше мільярда гривень премій в Нафтогазі. Це більше мільярда гривень розподілилося між шістьма людьми. От. І центральні ЗМІ описують, що Нафтогаз виграло десь суд в Стокгольмському арбітражі проти Газпрому і тому подібне. Ну, все класно. Але як вигравався цей суд? Заплатили десятки мільйонів доларів голландській адвокатській конторі, яка вела цю справу. Вона виграла. Ну, її заплатили. Премію взяв Коболєв і ще 5 людей. І українці виграли, тому що їм підняли на 23,5% ціну на газ. Ну, от десь так приблизно виходить перемога. А в той же час в український бюджет не поступили ж гроші від «Газпрому». От, тобто я розумію, ну, от, от, і, але з іншого боку, маємо ще розуміти, Андрію,
люди починають обурюватися. Ну, як вони так можуть? Де в них совість? Ну, ну там, епіти там не добирають слова і тому подібне. Мало товариство. Уявіть собі на секундочку, я Андрій Міщенко, так, український націоналіст, свободівець, є прем'єр-міністром Росії. Ну, що би я робив? Ну, ну, я їхній чужинець, мені Росія байдуже. Ну, я б її грабував. Ну, от безбожно би. Я би зібрав таких самих фахівців, як зібрали теперішні наші урядовці, ті ж чужинці, за яких українці в 2014 році проголосували. Я би зібрав також серйозних фахівців. Вони би день і ніч працювали би на те, як пустити по вітру матушку Росію. Гроші я би переводив куди? Там, де мої діти. Тобто, от Коболєв 8 мільйонів доларів перевів куди? Своїй мамі в Америку. До речі, цікавий момент, що згідно закону, одна людина, фізична особа, може перевести за кордон не більше 15 тисяч гривень в день. Ну, це питання. 8 мільйонів доларів переведено мамі в Америку. Тобто тут ці люди, які зараз є при владі, це є... Це така територія, де можна безбожно, при тому вони ж не підпадають ніби ж ні під які корупції, вони просто собі виписали під премію. Ну, господи, подумаєш, 200 мільйонів собі премію виписав сам собі. Ну, це яка корупція? Так. Це ж не дурні свободівці, які в минулому скликанні проголосували за зняття всіх пільг, зарплати, ми мали тоді 4500 зарплати, але ну, народ це, правда, оцінив, тому ми в парламент не пройшли. От, обрали інших, ну, таких патріотичних, нормальних, людей і тому подібне. От. А тепер зараз ми бідкаємося. Ну, але вихід є ж то. Ну, логічно. Тобто, або ми далі голосуємо за цих людей, вони далі всі реформи, пов'язані з економікою, це підняття цін для людей, або міняємо. Ну, це ж логічно. Якщо ми кожний рік викликаємо одного ж самого плиточника, який половину плитки краде, половину переб'є і в результаті криву її поклав, ну це не вина вже плиточника, це вина вже того, хто постійно його замовляє. Так він саме... прийшов просто кожен раз від іншої фірми. А, так, він інакше одяг нього дягає. Інша та... фірма, інший колір та... цього робив, який безперечно, він приходить. Сьогодні тому, наша це ж нове Україна, обличчя, почекай. Я, це ж нове обличчя, та, що ж та, ти та, говориш. Це ж це в тому плані дуже важливо. Сьогодні фронт змін, завтра Народний фронт, потім БПП. З БПП... До того партія регіонів, до того КПСС, до того комсомол. Безперечно, так. І, а в результаті люди, ще, розумієш, ще в українському суспільстві дуже негативна така, я вважаю, дуже страшна технологія. І в той же час ми її культивуємо, це технологію, що всі однакові. От всі політики однакові. От на секундочку. Але найгірше буває, що коли до влади... Нехай не тотально, але хоча б в окремій якісь галузях чи в окремому регіоні приходять нормальні люди, патріотичні, там, націоналістичні, які готові небо прихилити над українцем. А йому українець говорить, та ви всі однакові, що ти мені розказуєш, та крадете ви, крадете. Людина рік не краде, другий рік не краде. А на третій рік, коли йому далі говорить, що ви всі крадете, що ви всі однакові, він скаже, знаєш що, я тоді буду красти, ти і так знаєш, що я однаковий. Тобто, ще, на жаль, українське суспільство дуже сильно штовхає порядних людей на цю корупцію. І в результаті, з іншого боку, а можливо, українець... Андрій, ну давай, все-таки не всі українці так вважають. Ні, безперечно, що не всі. Ми говоримо... Є люди, які, просто розумієш, от мені здається, все-таки ми маємо сьогодні дуже багато позитивних прикладів. От те, про що ти кажеш, зокрема, коли навпаки... Приходить людина, наприклад, міський голова, наприклад, в Хмельницькому, в Івано-Франківську, в Тернополі, в інших місцях, де, скажімо, ну, там, свободівець, наприклад, патріот, і в його рейтинг, він кожним роком тільки росте, і його підтримка тільки зростає. Тобто, до речі, Сергій Мадо в першому турі виграв вибори. Є речі, які якраз показують, що все-таки от позитивним підходом, і дійсно демонстрацію того, що насправді не всі однакові, можна ці проблеми знімати. І оцей недовіру можна знімати. Бо, розумієш, ця недовіра, вона ж не на порожню, це замкнене коло. Тут, розумієш, з одного боку недовіра тотальна, з іншого боку ніби постійне підтвердження, що такі дійсно всі однакові. А отут показати, що ні, от є кардинально інші. Є люди, які скажуть, далі будуть казати всі однакові. Але більшість, я в цьому переконаний, вони побачать різницю, вони це розуміють. Дивися, ми, Андрію, говоримо
знаєш, є пасіонарна частина суспільства. Пасіонарна частина суспільства, безперечно, так не говорить. Тобто пасіонарії, вони, ну, на них держава тримається. В пасіонарії входять всі. І ті, які сіють українське зерно, і ті, які є підприємці, на яких серйозний тиск, але вони, тим не менше, виживають, там, якісь робочі місця. Тобто будь-яка людина, яка сумлінно робить свою роботу. Яка хоче змін. Яка є патріотом своєї країни. Бо є ще патерналістично налаштоване суспільство, яке це той спадок Радянського Союзу, там, де людина, підхід в житті, що йому всі винні. Ну, от і той, хто біля нього є успішніший, він стає просто автоматично його ворогом. Тобто, ага, як, я з ним ходив в садочку, я з ним на одному горщику сидів, і він народний депутат. Та я все зроблю, щоб він не був народний депутат. І як це так? Хай краще він буде такий самий, як я. Тобто, от ми маємо ставати, ну, я би сказав, такою конкурентними. Тобто, бо ну, це ж не штука, що ми зараз, ми можемо завтра всі проблеми всередині розв'язати, але з іншого боку, а де Україна на світовій шахівниці буде? Тобто, а я, наприклад, хочу, щоб ми в G20 війшли. От хочу, щоб ми війшли, що це за мого життя. Чому ми не можемо війти? Ну, Італія, ну, давай згадаємо повоєнну Італію. Ментальність, до речі, в італійців дуже подібна до українців. Розруха, тотальна мафія. 9 виборів, там, чи скільки кожен було рік. Кожен рік по 2 вибори, уряди змінюються кожні півроку і так далі. А вона війшла в сімку. Зараз країн. Але вони пройшли оцей період турбулентності. Правильно. Але я думаю, що просто ми, як пасіонарна частина суспільства, я розумію, може це так пафосно звучить, але ми не маємо потурати тій частині суспільства, яка тягне нас. Бо ця популістська практика, яка сповідувалася комуністами, які потім оці, які намагаються десь побігти за цими людьми, хапнути там додатково 1-2%, це в результаті воно потім грає злий жарт з цілим так, суспільством. Але я тобі скажу, друже, це моє таке щире переконання, що все-таки зміни в нашому суспільстві відбуваються величезні. І безперечно. Сьогодні ота частина суспільства, як ти кажеш, яка реально стоя на Майдані, яка витягнула на собі найважчі моменти і організувала спротив московській агресії, оці найкращі люди, вони сьогодні вже поширюють своїм прикладом, своєю наснагою, вони поширюються серед інших. І оця от критична маса, вона вже сьогодні, на мій погляд, є. Я думаю, що навіть ті якісь, ну, ти так в своєму стилі з іронією це дуже цікаво говориш, але я думаю, що все-таки сьогодні вже наступив той момент, коли є готовність дійсно мати в Україні відповідальну владу, українську владу. І я переконаний, що запит на це сьогодні є величезний. Андрію, якби я в це не вірив, якби я цього не знав і не розумів, я би не був в політиці. Я завжди був оптимістом, навіть, ну, а що таке оптиміст? Це обізнаний песиміст. Ну, жарти жартами, але багато речей, багато кроків, подій, дій в українській державі, я, чесно кажучи, навіть не міг собі вимріяти десь там в 91-му році, там в 92-му. Що зараз, ну, зараз, наприклад, такий всплеск усвідомлення українців, що це є велична нація, сильна держава в центральній Україні, що, ти знаєш, інколи вона може дати фори і Західній Україні. Тобто, і це дуже важливо. Багато людей добровольцями йшли з Східної, Центральної України. Слухай, скільки з Донецької області було добровольців? І вони є, і вони далі воюють. А скільки навіть свободівців, котрі, на жаль, загинули, це якраз вихідці з Східної України. І це дуже важливо, тому що я взагалі вірю, що настане час, де найбільш русофобів буде жити в Харківській області, в Донецькій, в Луганській і в Криму. І цей час настане, бо в свій час згадаємо, що було багато полонофілів в Західній Україні, але тим не менше зараз Західна Україна, вона розуміє, що таке Польща, як відбувалася пацифікація. І то саме вже є дуже величезне усвідомлення на сході України, що таке є Росія. Хоча поки що вони ще розмовляють російською мовою, але процеси йдуть і українізації, і все решта. І вони незворотні. Я от наостанок хотів би сказати, що сьогодні в українському суспільстві, як завжди, напевно, перед кожними виборами, є такий дуже великий запит і розмови про нові обличчя. Це зрозуміло, є в цьому певне пояснення, чому так. Але от дуже часто цим поняттям спекулюють. І от я от хотів би от просто твій приклад.
От людина, яка в 90-му році була на студентському голодуванні, людина, яка за все своє життя не змінила жодної партії, весь час була в одній. Людина, яка кидала все, їхала працювати на Східну Україну, піднімати там українство. От як ти сам вважаєш, по цим от категоріям телевізійним, ти нове обличчя чи ти вже старе обличчя? Старе, заплюмоване, яке, значить, скільки років, дискредитоване і так далі. От, можливо, ті люди, які зараз претендують на те, щоб бути новими обличчями, можливо, тоді, коли ти виходив на студентське голодування, вони в комсомолі активістами були. Або розказували про те, що потім, не знаю, там, в 90-х роках грабували Україну. Але зараз вони, частина з них може казати, а от ми нові, а от такі, як Міщенко, старі. Андрію, ну, я думаю, що не вік, їх, ну, навіть не то, що тут неправильна аналогія. Яка людина є всередині, яка її цілісність, що вона сповідує? Ну, розумієш, коли Зеленський під час війни публічно вибачається перед Кадировим і при тому розказує, що це не я винен, що це якісь мої техпрацівники, тобто він ще й здав своїх техпрацівників, це і свідчить, що це за людина. Тобто завтра, як він себе поведе? Ну, ясна річ, ми знаємо, як він себе поведе. Це типовий колаборант, який сидить на грошах олігарха. От. Але створюється імідж, що це якась нове обличчя. Нове обличчя в чому? Ну, коли ми йдемо до лікаря і знаємо, що цей лікар фахівець, ми хочемо, щоб був фахівець, а не студент, який щойно тільки прийняв присягу, і він тільки тиждень працює, вчиться в медуніверситеті. Тобто, маємо відрізняти зерно від полови. Тобто є зерно, і це зерно може бути якісним завжди, а є полова, яка є завжди половою. І я колись чув таку гарну фразу. Людина – це як вино. От як закладаєш вино, воно може стати марочним вином, а може стати оцтом. Так само і людина. Вона може з часом стати тим якісним марочним вином, а може бути класним гірким припаскудним оцтом. От, і це не залежить від віку людини. Я думаю, і, до речі, від, як ти кажеш, нового обличчя і тому подібне. Шановне товариство, ви дивилися програму «Український контекст». Сьогодні в гостях був Андрій Міщенко. Відрізняйте зерно від полови. Я бажаю всім мудрості. І думаю, що все у нас буде добре. Дякую, Андрію, за цю надзвичайно цікаву розмову. Я Дякую думаю, що ще запрошення. Продовжимо її. Так. На все добре. Побачення.